Такої лютої погоди у лютому ми давно вже з вами не бачили. Снігу намело, наче за всі минулі теплі зими. Останні кілька діб Україну засипало і підморожувало. Комунальники – ось справжні герої цього тижня. Їхня робота була схожа на сизифову працю, адже прибирати тонни снігу доводилося по колу і цілодобово. Як результат, кілька регіонів були практично паралізовані на дорогах Ковзанка, але що горе для пішоходів та автомобілістів, то екстремалу в радість. Винахідливі українці подіставали із шаф ковзани, санки та лижі. А ще камери, щоб стати зіркою Ютуба. Про курйози під час погоди суворого режиму – Галина Якушко. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі поріг, а ще наліпив галушок, вареників, пельменів та ньокі. Оце вхурделило, так вхурделило. Так у мережі жартували про погоду цього тижня, бо сніг випробовував на міць. Кучугури насипало вище людського зросту, транспорт буксував, міста зупинились в заторах. На боротьбу зі стихією вивели не лише армії комунальників, та навіть військову техніку довелося залучати. А на цьому БТРі зазвичай полюють на незаконних бурштинових копачів. Але тепер він роз'їжджає вулицями Рівного. Ти зараз береш шосту ліву, шосту. Трошки його вириваєш і навстріч. А ще, певно, кожному автовласнику довелося пограти у квест «Знайди свою машину». Зазвичай з дому на роботу або будь-куди я добираюсь на автівці. Втім, зараз вона виглядає ось так. В одній з цих кучугур – моя машина. Там вона стоїть вже 4 дні. Сміливіші та сильніші водії не чекали на допомогу і відкопували свої авто власноруч. Спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Ну що, наспор, вийду чи ні? Давай, друг. Були і ті, кому сніг став на радість. Кияни масово стали на сноуборди. Чіпляли їх навіть до автівок. А ті, чий настрій не залежить від погоди, тішилися снігом. Тому що нарешті, щоб покататися, не треба їхати в Карпати. Сноубордити можна просто на вулиці. У самісінькому центрі столиці на Андріївському узвозі фрірайдали ось ці хлопці. Відео своїх катань із вітерцем вони виклали в мережу і зібрали купу лайків. Досить тішитися сноубордом, час працювати. Так от, скажу, що, мабуть, не відчули негоду в столиці хіба власники позашляховиків, але й це не точно. Зараз хіба на джипі можна вибороти собі місце на парковці. Ось так, заїжджаючи на кучугури або, як ось цей водій, дрифтуючи по заметах. Чистка снігу! Власники джипів цілий волонтерський рух організували. Цілодобово витягували маленькі машини з заметів. Шкода, я їх в Києві не зустрічала. Можливо, і мою витягнули? Де хтось провалився, там під асфальт, в асфальт залізли колеса, або щось акумулятор сів, треба було підзарядити, або, можливо, навіть треба було чаю дати гарячого, щоб людині трошки зігрітися. Ну, а в кого нема позашляховика, той запрягає сани. На Львівщині комунальник-екстремал надягнув упряж на коня, причепив до нього умовну лопату і з комфортом дістався на роботу. Конем їхав, конем розчищав тротуари. Та не всім на Львівщині було так весело. Спецтранспорт медиків застряг, а на них чекала пацієнтка з інфарктом. Та лікарі її не покинули, хвору майже кілометр везли саньми. На Прикарпатті на боротьбу із стихією шляховики кинули всю техніку. Довелося ще у фермерів просити. Мар'ян трактором пробиває дорогу. Каже, окрім нього, на цій ділянці в хуртовину працюють ще дві снігоприбиральні машини. Пробиваємо як можемо. Там немає посаджених, були б якісь деревця такі маленькі. Воно би не так закурювало. А там дуже сильно курить, там такі кучугури, як мов пів трактора. А там, де техніка не впорається, допоможе чоловіча сила. В Чернівцях на боротьбу із стихією вийшли стронгмени. Будемо об'єднуватись по декілька чоловік, і там і фізична сила потрібна, там не тільки, там треба зачепити, підштовхнути, десь відсунути. Ну, відсунути, підняти ми можемо. І схоже, лютий, добрішати не збирається. На зміну снігопадам прийдуть ще сильніші морози до мінус 20. Одягну я назад свою лижну куртку і піду на нічні катання. Галина Якушко, Максим Чеблін, подробиці тижня, телеканал «Інтер».